Бізнесмени з Польщі та Румунії, адвокати з України та Італії, журналісти та науковці зібралися на першому об'єднавчому форумі, де обговорили основні кроки на шляху до тісної взаємодії для побудови ефективних комунікацій. Я приїхав з Італії з важливою метою. Ми сьогодні повинні домовитися про співпрацю і не просто домовитися, а зробити все, щоб наша діяльність була успішною. Тут зібралися дуже розумні люди, і я глибоко переконаний, що наша співпраця дасть дуже хороші плоди. Ми вважаємо, що у нас є достатньо проблем з прозорістю в нашій сфері, в нашій діяльності. Ми готові співпрацювати з журналістами і з іншими особами, яким це цікаво, да? Тому що ми зацікавлені в тому, що через підвищення прозорості і інформування громадян підвищити рівень довіри до органів правосуддя і інших структур, які споріднено з нами працюють. Сторони фахово обговорили проблему формування позитивного іміджу правосуддя в Україні та регіоні. Я вітаю всіх нас, всіх тут присутніх цією подією. І сподіваюся, що дійсно ми заклали такий фундаментальний камінь в основу в дотриманні порядку, розумінні всіх процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Ми повинні захищати себе, свої права. І не тільки професійні, але й особисті. І оскільки наша асоціація є ще тільки новонародженою, ми ще тільки навчаємося, як правильно здійснювати свіжий захист правників України. Голова Ради адвокатів Закарпаття і голова правління Асоціації захисту прав правників Олексій Фазикош наголосив, що сьогодні в Україні не існує прикладів постійного і, головне, результативного діалогу громади з владою. Мукачево стане в цьому прикладом для наслідування. Унікальний для України форум. Зібралися журналісти, юристи, підприємці, науковці для підписання меморандуму про співпрацю на благо демократичних процесів в краї, місті, державі. За словами Олексія Фазикоша, скоординовані зусилля громадських організацій, правників і журналістів повинні підтвердити, що в Україні є сильне громадське суспільство, здатне впливати на процеси державотворення за будь-якої влади. Співпраця у межах форуму буде аполітичною, але з чітким наміром впливати на всі процеси, що відбуватимуться як на Закарпатті, так і в усій Україні.